Два десятки учасників бойових дій досі не мають житла. Тож перше засідання у 2020 році виконавчого комітету Ужгородської міської ради почали із затвердження програми забезпечення житлом ветеранів війни в Афганістані та членів їх сімей на 2020-2024 роки. Пропонується співфінансування за рахунок коштів міського бюджету, також обласного. На рік передбачається 2,5 мільйони міський бюджет, 500 тисяч обласний. В першу чергу люди, котрі стають з 90-го року на черзі, щоб дістали, вони у гуртожитках проживають. Хто стоїть, є багато людей, хто вже отримали квартири, а потім стають на розширення. Це теж скасувати, хто на розширення, хай собі стоять там іще далі. А є в першу чергу люди, котрі в гуртожитках. Три земельні ділянки у місті виділять під паркування туристичних автобусів. При цьому підприємцям дозволили працювати у нічний час – з 22 по 8 годину ранку. А от діяльність декотрих – під питанням. Дискусія про кафе «Три Горбач». Там постійні проблеми. Я з цим кафе, бо там такі розпосюджувач, знаєте, порушників, м'яко сказати, громадського порядку. Де перевокзальне, знаєте, з'їжджаються, там ота все що бачить. Тому з'ясувати ситуацію, що взагалі треба закрити, ну, десь нічний час ми вже там заборонили. Також затвердили розмір внесків за обслуговування вузлів комерційного обліку. Наразі в Ужгороді з понад 1300 багатоквартирних будинків, 128, а це лише 10%, обладнано. До травня 2020 року, згідно чинного законодавства, необхідно встановити вузли на всіх багатоповерхівках та у приватному секторі. За ці вузли необхідно буде за їх обслуговування платити співвласникам. Приватний сектор, то на обслуговування 36,18 гривень з ПДВ встановлена вартість, згідно методики, затвердженої Мінрегіоном, ну, в квартал. Тобто у місяць по 12 гривень мешканець має сплачувати за обслуговування, який проживає у приватному будинку. Ну, а у багатоквартирному різні вартості. Вже, як вже наголошувалося, що може бути із ПДВ від 6 гривень на квартал, в залежності від кількості квартир, і може бути 15 гривень, і може бути 25 гривень на квартал встановлено для квартири. Підприємцю, який вже в 10-те звернувся про дозвіл на встановлення вивіски на автомайстерні у мікрорайоні Радванка, знову відмовили. Підстава – мораторій на розміщення зовнішніх рекламних носіїв, який діє ще з минулого року. З тим, що здійснено величезна кількість рекламоносів, і ми бачимо, деяка частина з них, в принципі, десь як весною виклали цю рекламу, вона так до сих пор не змінюється. Тому ми вважаємо, що досить забагато цієї реклами. До речі, у нас є відповідні домовленості з підприємцями, які займаються цим видом діяльності, для того, щоб саме частину, якщо ви пригадуєте площу Хмельницьку, площу Дружби народів і історичну частину, ми, в принципі, розвантажили цю рекламою. Службовий ордер на двохкімнатну квартиру видадуть очільнику поліції у Закарпатській області Олександру Канцідайло. Також чотири ужгородські родини взято на квартирний облік рішенням виконкому. Ці та інші майнові питання розглянули на засіданні.